Хлопчиків виховую так, щоб вони не плакали і приховували свої почуття, тому їм доводиться шукати інші способи давати вихід своїм емоціям. Ти знаєш, що бійки і злість – це звичайна поведінка чоловіків. Тому коли хлопці виростають, вгадай, як вони виражають сум. Чоловік, незадоволений на роботі або пригноблений життям, приходить ввечері додому і робить що? Він не плаче перед дружиною і дітьми. Зазвичай він на них кричить.